Тетяна у цій жіночій команді господинь наймолодша. Дівчинці 11. Проте вона вже неодноразово допомагала атовцям. Спершу збирала макулатуру, а виручені гроші віддавала волонтерам. А тепер долучилась до приготування різдвяних смаколиків. Я хочу допомогти нашим бійцям, щоб вони отримали допомогу та завжди згадували про рідний дім, що їх тут завжди чекають. Хай їх охороняє завжди їхній ангел-охоронець. Пиріжки, вареники, салати, соління – усе на передову подільським бійцям. І це вже не перший транш смаколиків від цих господинь. Хочу внести хоч маленьку часточку, чимось допомогти нашим бійцям, щоб їх зігріти теплом і душею. І вітаємо їх з Різдвом, з наступаючим Різдвом Христом. Бажаємо щастя, здоров'я, щоб якнайшвидше кончилася ця війна, і якнайшвидше вони всі повернулися здоровими, живими до своїх родин. Я хочу, щоб наші бійці швидше повернулися додому живими. Тому ми от сьогодні і далі працюємо, щоб вони мали що їсти. Та готують провізію усі небайдужі. Найстаршій волонтерці за 80. Поважні літа їй не завада, тож вона рветься у бій. А бійцям бажає скоріше повернутися додому. Щоб вони здорові були, щоб не боліли, щоб та війна хоч і кончилася, щоб додому поприходили спокійні, в мирі щоб були, щоб своїми сім'ями зустріли, щоб були здорові-здорові, і щоб їх всі кулі обминали. Ця квартира перетворилась у так званий штаб, де готують різдвяні смаколики. Робота тут не зупиняється ні на хвилину, бо волонтерки прагнуть приготувати якнайбільш провізії для подільських бійців. Заплановано наповнити смаколиками понад 6 десятків відерець. Це і вареники, звичайно, бо дуже люблять хлопці вареники. Домашні пироги, домашню ковбасу, як було прийнято на Різдво, і м'ясо печені, і копченості, і котлети, і пельмені. Так хочеться, що на Різдво наші захисники також мали в окопах, в холодних землянках, щоб вони мали домашні страви, домашнього кусочок затишку нашої любові. І вже за день усе приготовлене господинями відправиться на схід. А поки волонтерки вітають усіх з прийдешнім святом. Вітаємо із Різдвом Христовим! Дякуємо вам за мирне небо над головою! І всім вам у Києві!